Доброго мирного дня вам. Що це за рибний квиток? Якісь дрібниці черговий раз падають. Сьогодні стара легендарна там анонсована. Так, все вірно. Що можна казати про гру хороша, якщо сьогодні легендарна, через один день легендарна? Це жах, просто гра. Абсолютний жах. Згадуючи років 2 тому назад, було десятків 2 різних подій, відносно цікавих. Цікаві події, цікаво було ті нагороди забирати. Зараз абсолютно взагалі нічого цікавого. Нова донат. Нелогічно подумати, невже в грі немає нічого такого, ніяких подій, які можна вставити? Окрім цих легендарних. 7 днів дають. На що це за така якась? Незрозумілі такі завдання. Хоча зрозумілі, 6-й рівень приманки. То космос 92. А в мене 91 600, то вже 15 зірок, а вони вимагають 92. То нереально. Битва рибаків. Це вже як манна якась небесна, та битва рибаків. Великий турнір потрібно проходити. Стандартні завдання. Медальки, звісно, немає. А за що нам давати ту медальку? Звичайна тітікака. На кой вона нам потрібна? Та звичайна тітікака. Рідкісна також. Легендарна. Це +1 або на 1 рівень. Підозрюю, +1 всього приманка, не на рівень. Що по минулій події? Дістав скільки це? 9? 9 коробок. 9 коробок. Так як не втрапляю взагалі в рейтинг 1000, то взагалі не напрягаюсь. Такий мій рекорд. Випадково залетіла. Нерідна вудка. Немає ні ліцензій, немає ні прокачки навіть абсолютно. Була елітна. Був застосований 40Х посилювач. Не пам'ятаю, спрацював, не спрацював, але елітна точно була. А сонар показав взагалі 111 тисяч. Сонар 111 плюс тисяч показав. А піймалася така. Майже 10 тисяч різниця. Так, ну що ми тут вмикаємо? А скільки нам там взагалі приманок дають? 1 є. Ну і хвата. 1. Жетонів 1 з топових моїх локацій. Плюс 4000 жетонів. Давно вже піднімали питання стосовно того, що десь дівати, десь продавати ці жетони. Вже, мабуть, рік, якщо не більше, це питання піднімається.
Та більше, мабуть. Як тільки ці жетони ввели, відразу з'явилися топи. На другий день буквально, які відразу. А куди нам жетони дівати ті? За топів нічого не скажу, а за саме питання так. Гадаю, в деяких гравців на різних локаціях цих жетонів хто зна скільки. Але знову ж таки, придумають таку ситуацію, будуть продавати ті жетони за якісь максимальні копійки обмінювати, якщо навіть і почнеться таке. Дуже мало у нас якось часу. Абсолютно мало. Монстри якісь. Хоча показники зовсім невеликі. Ти запитував мене стосовно нових локацій, відкривати, не відкривати. В мене стосовно цього думка не змінюється. Знаю, дають квитки в магазині, якісь там безкоштовні, на відкриття локацій нових. Про це чув, але не зустрічав. Не знаю навіть, як вони виглядають. Береш цей квиток і відкривається локація. Не сама по собі, а самі гравці, якщо хочуть, відкривають. Особисто я проти цього. Гадаю, це одна із самих великих негативів, які можуть бути в цій грі. Це так робити. Відкривати самостійно додаткові локації. Це саме гірше, що ви можете собі зробити. Ну, це особисто моя думка. Суперзаряд навіть спрацює. 13 зірок. Це зараз потрібно буде 13 зірок ловити, шукати. Доцільності абсолютно не бачу ніякої відкривати нові локації. Назвіть мені хоча б одну причину, яка працює в плюс відкриття нових локацій. Немає таких причин. Що стосується клану, також давно казав і повторюю. Якщо новачки ви гадаєте, що в кланову там це щось дасть, те, що ви відкриєте цю локацію якусь на один день буквально. Ми ж ці старі локації граємо один день, не більше. То ви особливо в кланову нічого не дасте. Тому в мене до вас особисто претензій ніяких абсолютно немає. Якщо ви один день абсолютно в кланові нічого не зробите. У мене основна вимога до вас, до всіх, до нових, до старих, це гачки в 11 КП. Але коли 11 КП, в нас немає нових локацій. Нових старих локацій маю на увазі. Тому за те особливо. Так само дивлюся в кланові, ми якісь рекорди там беремо. Ми перший раз, можливо, вийдемо, як воно там називається, Перламутр 1. Ми, здається, там ще не були ніколи. Але якось випадково, не випадково. І знову ж таки, ми самі слабкі серед усіх. Це постійно так. Рідко коли слабкіший за нас хтось попадає. Я за те, що не те, що ми такі сильні, а те, що наскільки велика така з кланами сутичка йде. Насиченість кланів така велика.
Так, а які там показники? 85 800. Одинадцять є або немає. Такі собі якісь невідомі показники. 86, 11 є, гадаю. 11 є. Що там воно закривається? Гадаю, мені не дуже так світить забирати останню. 14 можливо зайде, але як завжди останню. Та й от взагалі, по суті, ми граємо цю подію, а на кой нам взагалі ці нагороди потрібні? От на кой? Ті, хто не має ні ліцензій, ні жетонів, ні вудок на цій локації, вони не дотягнуть до останньої. Я не дотягую, вони не дотягнуть. А ті, хто мають вже це все, воно їм не потрібно. От постає питання, для чого нам взагалі такі події? «14 зірок, а тепер потрібно ловити ще одну 14 зірок. От. Використав вчора всі суперзаряди, крім 160Х. Не хочеться 160Х використовувати. Дуже не хочеться. А мабуть прийдеться. Хороша така вудка. Хороша така вудка. Гадав, буду тримати той 160Х на завтра. Нам можливо ще один раз пощастить. Залетить. І це ж потрібно приблизно десь 89 шукати. Не менше. Не знаю скільки там нижній поріг. 14 зірок. Тому потрібно орієнтуватися десь на ті показники, які зараз. А що це таке? Не ту обрав. 88. Ну що скажете? Буде 14 зірок? Гадаю, не буде. Є. Ну і добре. Ну і добре. Човник. Гадаю, це човник робить ці великі справи і додає нам до рекордів дуже так багато. Там, де човника немає на тих локаціях, там взагалі такі кепські справи. Без човника в мене навіть 14 які 14? 13 зірок не заходять, не кажучи вже за 14-15 зірок. А там, де човник є, при однакових умовах і вудка, і ліцензії, і дерево прокачано.
що ж його робити? Мабуть, прийдеться йти у великий турнір. Мабуть, прийдеться. Ніколи не записував. А це якраз буде. Так, а що я натисну? Це можна тут використати вудку якусь спалити. 160 залишити по правильному на п'ятницю. А тут використати, спалити 7-му вудку. І от постає питання, спалити 7-му вудку і що отримати? Я до останньої не дотягнуся. Ще й бонус для змагань вимагають 3,5%. От тварини. Тітіканський голець. Можна спробувати спалити якусь легендарну. У мене такого джекпоту ще ніколи не було, щоб 3 легендарні були. Це джекпот. Але, гадаю, впаде не більше, ніж та, яка зараз є. Це неправильно зовсім палити. 7-зіркову вудку краще палити, коли загадково буде. Коли буде загадково. На що це в мене так вудок багато зайвих? Дуже багато зайвих вудок. Ще й всі такі хороші. Не хочеться і палити. Тітіканський голець. Головне не помилитися. Так, а яку я там обирав? Звичайно, вона звичайна, а то нічого не показує. Рідкісна, точніше. Не хочеться спалити якусь спеціальну вудку, можливо вона колись знадобиться. Спеціальні вудки краще не чіпати взагалі. Так, ну що, давайте. Ніколи не знімав. Майже. Сильний клан, ми з ними тягалися вчора. Вчора з ними тягалися. 78. Незвичайно, це цікаво. Цікаво, але мало. На що такі показники якісь малі? Повинні бути, були захмарні такі показники. Випадково вчора натрапив на твої відео, Дмитро Федорович. Випадково. Потрібно тобі було давно мені написати, що ти пишеш відео. Мені було б цікаво подивитися також. Дивився вчора загадково твою.
Там в завданні було нам ловити, тягати незвичайні загадкові. А ти тягав просто так, звичайні. 88, 90. Встиг. На останніх секундах, коли навіть вже завершилася битва. Як мені інколи пишуть, дуже так цікаво спостерігати, як ти граєш, стосовно того, як ми граємо. Ну, кожен грає по-своєму. Ну що, будемо йти в нічию? Добре. Також було цікаво дивитися твої відео, як ти граєш, але по-іншому б грав би. Можливо, ти не знаєш, як грати. В тебе там 49 рівень, дивлюся. Закрита ферма ця. Дуже шкода. Ферма закрита. Наживки закриті. Дуже шкода. Це так гра досить багато втрачаєш на аккаунті, коли ці показники закриті. Так, на чому залишатися? Залишатися на 89. Так цікаво йдуть рекорди. Зовсім цікаво. Не перетинає 90 тисяч. Такі рекорди якісь непевні. По твоїй грі робив багато по-іншому. Хотів тобі понаписувати деякі речі, але гадаю, воно в кожного гравця своє бачення, як грати. І тому, навіть якщо мені здається, ти помилково граєш, а насправді, можливо, це я помилково граю. Тому якось так також щось казати. Підібрали якогось топа. Потрібно 5-ту наживку застосовувати. Елітна. 92. 100. Хоча б рекорд зайшов. А в нас там які рекорди? Всі рекорди не перебив. Там ще більше. 92 з чимось там. Так, мені б там виклик якось не провтикати. Не буду виходити з турніру. Є в нас така певна прикмета. Якщо справи йдуть, то не потрібно змінювати хід справ. А що це за такий малий взагалі рекорд? Суперзаряд, і оце так мало. А 5-та взагалі не працює. То жесть. От як таке взагалі може бути? Це неможливо. Абсолютно неможливо. І коли час закінчується, вони дають. Абсолютно рандомна гра. Абсолютно рандомна гра. Безкінечний пошук топів.
Ну, якщо зробити так, стосовно спрацювання суперзарядів. На пошук суперника це ніяк не вплинуло. От зараз в гру грає сотня тисяч, мабуть, гравців. І оце такий довгий пошук іде суперника, хочете сказати? Серед сотні тисяч суперників оце так швиденько не може підібратися суперник? Зашквар абсолютний. Тотальний зашквар. А в мене там час впливає. А, в мене вудка. Час не впливає. Я б вже великий турнір не грав на даний момент. Виклик майже узятий. На вудці ще є 5 плюс годин. То йшов би так по викликам і не форсував події. Не зливав на вітер посилювачу. А так заходив під виклик і набивав би рекорд. Як по мені, різко рекорди впали. Були постійні рекорди десь приблизно 89 і різко впали рекорди. По-перше, по-друге, самі рекорди тільки після битви вже заходять. Другий раз рекорд іде після битви. Рекорд потрібний, маю на увазі. Півгодини підбір суперника. Не сумнівався стосовно того, кого там зараз мені підкинуть. Незвичайно суперзаряд. Цікаво, але взагалі ніщо. 87. «91». Ай-яй-яй-яй-яй. Третій раз рекорд заходить поза дуелю. Третій раз. Золоті медальки. 2 сердечки. В жопу. 2 сердечки в жопу. Вибачаюсь, діточки, за вирази. Але як по-іншому тут сказати? Ще й перебили. Цікаво так, тут показує 1, а там 2. Постійно тягаюся з цим суперником. Це монстр, це абсолютний монстр. На яких він мене? На останніх секундах перегнав. Або на яких там секундах.
по-правильному взагалі чекати до останнього. Але тут, саме в цьому виклику, чекати до останнього немає ніякої доцільності, так як підібралися там топи. І вже там рекорд 91 з чимось. Але в цілому третій рівень приманки дуже-дуже добре. Дуже добре. Хоча й абсолютно все є. Дерево абсолютно прокачано. Вудка топова, гадаю. Ліцензія. Тому не дивно. Човник той знову додає ті рекорди космічні. — 85, це смішно. 88, вже щось. Немає миттєвих. Без миттєвих нема що робити. Хамік якийсь. Якийсь хамік. Що за висяки? 50 мільйонів. Хотів сказати, це той, який забирає всі нагороди, а ні, той скоріше за все лідер. Є канал у гравця, то скоріше за все то лідер. Пару відео дивився цього гравця, але якось так. Дивитися відео, коли гравець абсолютно донатить, ну це така справа собі, як по мені. Маю на увазі щось там корисного дізнатися. Так як з донатом грати, ну це зовсім інша справа, ніж без донату намагатися щось. Але і з донатом потрібно вміти грати. Просто так вливаючи гроші, не розуміючи суть самої гри, це також особливо результатів не дасть. В цій грі, по крайній мірі, не знаю як в інших іграх, але в цій грі так. Ну, друзі, по нашій халепі такі справи. Хоча б дотягти до передостанньої, гадаю, було б супер. Відбити хоча б вудку 6 зірок, хоча б вудку 7 зірок. Відбити. Отримати тут легендарну, отримати де вона, тут легендарну і можливо якось щось одне на інше відіб'ється. Цей слот ліцензії. Для чого він нам потрібен на цій локації? От зараз. Що нам з ним робити? Ще одну ліцензію вставити легендарну, чи що? Така стратегія. От що робити? Він взагалі не потрібний. Ну, такі справи. Тормозить щось.